Ділитися власними театральними здобутками режисери Східної Європи намагаються останні кілька років. Після успіху п'єси художнього керівника молодого театру на угорській сцені, угорці у відповідь вирішили побавити українців абсурдом. Для цього використали текст свого національного класика Іштвана Еркеня. Жизнь Іштвана Еркеня настільки ж абсурдна, як мир, який видить на сцені. Вистава «Той, тот та інші» для угорського режисера Бели Меро є першою, яку майстер здійснив на сцені столичного молодого театру. Актори задіяні у постановці виключно з України. Але вони запевняють, культурному обміну між країнами труднощі перекладу не на заваді. На репетиціях не виникло жодного мовного конфлікту. У нас на ментальному рівні не може бути жодних конфліктів. В силу того, що мистецтво об'єднує людей, а не роз'єднує, я сподіваюся. Окрім того, якщо люди працюють професійно і розуміють, що вони хочуть досягнути і свою мету, безумовно, вони знайдуть спільну мову. Історія сім'ї на прізвище Тоти середньостатистичних бюргерів – це історія народження тоталітаризму в людських душах, коли людина сама потурає власним нікчемностям. Подібна міжнародна співпраця між театрами різних країн широко реалізується в країнах Європейського Союзу. Митці кажуть, це шлях до налагодження мистецького діалогу і долучення до європейської театральної спільноти. Виставою «Той, тот та інші» кияни зможуть насолоджуватися протягом півроку. Еліна Алієва, Олексій Мацкевич, Служба інформації за київським часом.